Слава Україні! Вітання з міста Бахмут. Сьогодні на календарі вже 7 січня. Вітаємо з усіх українців з Різдвом Христовим. І повідомляємо, що сили оборони контролюють місто Бахмут, незважаючи на важкі бої, які тривають вже другий день поспіль. Бої виснажливі, досить серйозні втрати несе противник. Нам теж даються ці бої не легкою ціною, однак оборона стоїть, і поки що наші бойові порядки зсунути москалям так і не вдалося. Цікава новина, Вагнер відійшов, і на місце Вагнера зайшли кадрові підрозділи Збройних сил Російської Федерації, що говорить про те, що все ж таки є якісь дедлайни, і вони намагаються якомога швидше до сильних морозів захопити місто. Пару слів про місто Бахмут. Так, місто Бахмут тримається, воно під нашим контролем. От. Кадрові військові зайшли, але навіть самий звичайний дядя Вася з ТРО йому розповідає, що тут не потрібно йому знаходитися, він повинен повернутися до себе якусь в Брянщину, Урядщину, чи як там ще називаються їхні оці улуси. От. Вони там дохнуть пачками, от, ворог відступає, наступає, от, бої тривають 24 години на 7, от, кидає на нас все, але ми тримаємося, все добре, в хлопців бойовий настрій, хлопці відновлюються трішки, відразу рвуться на позиції, бо розуміють, що ця орда, ця навала, вона ніколи не закінчиться сама по собі, їм потрібно працювати. Тому хлопці працюють, незважаючи на погоду, в тому, та інші негаразди. Це буде Україна. Ось таке, ще така думка, як розповідали сьогодні наші солдати, кажуть, що дивишся в забор, вони лізуть, ми їх стріляємо, вони переступають через свої трупи і знову лізуть, і знову намагаються захопити позиції. Отже, тримай.